Думав піти, та депутати не пустили. На першій у цьому році сесії Херсонської обласної ради очікувався справжній бойовик. Анонсували відставку Владислава Мангера, обіцяли фаєри та акції протесту. У зв'язку із низкою публікацій у ЗМІ про причетність очільників Херсонщини до вбивства Катерини Гандзюк, їх публічні виступи і офіційні заяви, інтерес до сесії підігрівався. І голова Херсонської обласної ради Владислав Мангер сесію розпочав з несподіваної пропозиції. Я прямо зараз ставлю на голосування пропозицію про те, щоб сьогодні розглянути питання про звільнення голови Херсонської обласної ради та висловлення недовіри голові Херсонської обласної державної адміністрації. За декілька хвилин обласні депутати перейшли до порядку денного, залишивши відставку голови, так би мовити, за бортом. Проводити всю цю процедуру, зривати фактично сесійний день, якщо немає бажання у депутатів за це голосувати, немає сенсу. Тому голова скористався своїм правом перевірити наміри депутатів. Було поставлено на голосування, хто підтримує зняття голови ради і голови обласної адміністрації. Лише два депутати проголосували за те, що вони в принципі хочуть розглядати це питання. На думку голови облдержадміністрації Андрія Гордєєва, дії Владислава Мангера закономірні. Говорить, що публічно підозри мають оголошувати не активісти, а правоохоронці. Закон каже, якщо винний, будь ласка, в кайданки, в тюрму і через суд. В даному випадку це все інформаційна провокація, яка, на жаль, ми вимушені, я зокрема, зараз цю інформаційну кампанію спростовувати відносно свого прізвища. В свою чергу, Владислав Мангер нагадав і про те, що припинив своє членство в партії «Батьківщина». Я тимчасово припинив своє членство в партії «Батьківщина», і тому мені треба було перепідтвердити свою роботу в обласній раді і подивитись, наскільки сьогодні обласні депутати підтримують роботу мене особисто як голови обласної ради, взагалі роботу обласної ради та обласної адміністрації. Та перейти від гучних заяв до повсякденної роботи все ж вдалося. Найбільше занепокоєння у депутата Йосипенка викликає ремонт доріг області. Він пропонував звернутися в «Укравтодор». Проте депутати ініціативу колеги не підтримали. У нас є дві відомі, вибачте, в кавичках, дуже такі поважні дамби. Це Милівська і Каїрська, яку знають далеко за межами, не тільки нашого Бориславського району, далеко за межами Херсонщини. Я сьогодні пропонував, щоб ми звернулися до Новака з приводу ремонту цих двох балок і 36 кілометрів дороги в цьому напрямку, яка була вже раніше запланована. Ці гроші, коли я звертався, я не просив з обласного бюджету. Тобто ці гроші, якби нам і надали, вони були б з державного бюджету. Голова бюджетної комісії Павло Філіпчук пояснює, що депутати розглянули більше 40 питань. Ключовим моментом стало розподілення освітньої субвенції у 33 мільйони гривень. Ці кошти підуть на придбання автобусів, на оснащення ресурсних кімнат в школах, інклюзивних центрів, також придбання класів по углубленому вивченню предметів тих, які в школах, в районах вивчають. Не меншої уваги заслуговує підтримка обласної програми боротьби із онкологічними захворюваннями на 2019-2023 роки. Це важливий вопрос, тим більше в світі тих преобразувань, які в онкодиспансері відбувають. В тому році більше 40 мільйонів було виділено на приобретення обладнання сучасного в рамках створення центру по ліченню онкозаболівань. І сьогодні на сесії також прийшла субвенція, ми її включили. 5,8 мільйонів на ті ж цілі по онкодиспансеру. Юлія Соломахіна, Ірина Мізінцева, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.